Стартує останнє у році Хустська районна сесія із колядування та щедрування. А далі, як вже прийнято, всі за роботу. Власне, цей рік не став винятком. Усе було традиційно, а продовжилося внесенням змін до порядку денного та його затвердженням. Перше питання 4-го засідання 9-ї сесії Ради стосувалося результатів діяльності місцевої прокуратури на території району за 2017 рік. На території району зареєстровано 1361 правопорушення. З них опубліковано 663. З них про особливо тяжкі злочини – 10, про тяжкі злочини – 190, про злочини середньої тяжкості – 196 та про злочини невеликої тяжкості – 266. Далі обранці внесли зміни до районного бюджету на рік поточний і перейшли до головного – до ухвалення бюджету 2018-го. Слава Богу, ми цей документ вистрадали, тому що на протязі майже півтора місяця ми обговорювали, ми сварилися, ми десь переконували один другого, адміністрація районну раду, районна рада адміністрацію, що цей документ повинен бути приблизно в такій формі, як він зараз є. Він не є ідеальним, але, слава Богу, ми маємо результат. Депутатський корпус ухвалив основний документ, з яким буде жити наш район у 2018 році. Якщо говоримо про 2017 рік, то рівно рік тому ми з вами задавалися питанням, як ми завершимо рік, як взагалі нам рухатися із тим катастрофічним недофінансуванням, яке мало місце. Більше 30 мільйонів нам тоді не вистачало для того, аби покрити усі необхідні видатки, мається на увазі в першу чергу захищені статті. На сьогодні можемо говорити, що виходимо, скажімо так, по нулям. До слова, рік таки завершують на Хущині без боргів. Адже під час сесії озвучили і про надходження чергової медичної субвенції, яка забезпечить зарплатню медикам, і про очікування дофінансування стабілізаційної дотації, що дозволить розрахувати за працю технічних працівників освітніх установ за цей місяць. На сьогоднішній день ще не погашено за грудень місяць. Ми чекаємо, що 25-27 числа, 25-го вже не прийде, бо це в нас вихідний день, що 26-27 числа прийде субвенція, яка покриє оці виплати по заборгованості, по заробітній платі технічним працівникам. Надіємося, що до кінця року всі будуть у гарному настрої, у гарному гуморі із грошами. По бюджетних питаннях доповідав головний фінансист району. Він і озвучив цифру, що складе бюджет на 2018 рік. На освіту ми спрямували 313 мільйонів гривень на слідуючий 2018 рік. На управління соціального захисту населення Хустського району направили 301 мільйон. Майже 110 мільйонів ми направили на управління охорони здоров'я. Ну і невеличку частку понаправляли по різним управлінням для того, щоб була життєдіяльність цих управлінь. Зрештою, обранці погодили понад 30 питань, по окремим з них довго дискутували. На завершення говорили і про безпеку району та необхідність встановлення систем відеоспостереження на окремих територіях.